сказати, ну ви вже в Маріуполі не вперше, тому вже якесь враження про наше місто склалося. Що можете сказати? Я хочу до вас приїхати на море, я хочу його побачити хоч раз, коли приїжджаю до вас. Але насправді дуже приємно, що є можливість поспілкуватися із жителями міста, привітати з Днем металурга та гірника. Це, напевно, що найголовніше. Відпочивати будемо наступного разу. Місто зелене, красиве, чисте, люди усміхнені. Свято триває, це круто, я very happy. Що б побажали нашим металургам це свято? Спокою в сім'ях, своєчасної зарплатні і, напевно, щоб діти бавили, тішили і щоб все було дуже добре. Коли збираєтеся ще раз приїхати до Маріуполя? Знаєте, є в мене зараз така одна ініціатива, називається «Спортивний рух Juniors». І я дуже сподіваюся, що ми приїдемо до Маріуполя восени змінити систему фізкультури в школах. І це для мене дійсно дуже важливо, тому що я люблю спорт, на спорті зосереджений і зосереджений на дітях, на тому, щоб вони були красивими, спортивними, молодими і здоровими. Так от, приїдемо до Маріуполя, я впевнений, що підпишемо з мером меморандум, навчимо ваших фізруків, як викладати новітню фізкультуру на уроках, тому що діти не хочуть старих отих радянських схем. Вони хочуть щось нове. Вони хочуть грати фрізбі, чірлідинг, там пітанг і іншу купу новітніх слів, але це їм подобається. Вони від цього кайфують. Тому я приїду, обіцяю. Сподіваюся, що восени. Тим більше, що дуже хочеться отак от на південний схід і так далі. Ми їздимо всією Україною, вже 9 міст приїхали. І в нас заплановано на наступний рік більше 10 міст. Приїдемо.